Понад 886 мільйонів гривень закладено у цьогорічний бюджет на фінансування політичних партій. Це європейська практика задля уникнення корупції та сторонніх впливів на політсили. Однак українські партії вже 3 роки не звітують про отримання цих грошей, тому що спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення. І нині в Верховній Раді лежать 2 законопроекти з ініціативою повернути таке звітування. З нами ж зараз на зв'язку голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики Денис Маслов, з яким ми поговоримо, коли ж це звітування може відновитися. Пане Денисе, я вас вітаю. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Ваш комітет розглянув 2 законопроекти щодо відновлення звітування партій, урядовий і депутатський. Що вирішили? Вирішили рекомендувати для голосування і прийняття в першому читанні законопроект 9419. Це депутатський законопроект, підписаний і першим заступником голови Верховної Ради паном Олександром Корнієнко і представниками всіх фракцій депутатських груп про відновлення декларування, про відновлення звітності політичних партій. І на найближчому пленарному засіданні наш комітет виносить це на пленарне засідання пропонує винести на пленарне засідання Верховної Ради, щоб на найближчому пленарному засіданні його прийняти в першому читанні з розрахунком, щоб в вересні ми вже його прийняли його в цілому. Те відновлення звітування, яке запропоноване депутатським законопроєктом, воно якось відрізняється від того процесу, який був до ковіду, який був раніше, з 2015 року, так у нас звітування партії було запроваджене? Чи у зв'язку з воєнним станом будуть якісь обмеження? Ну, ви знаєте, насправді це те ж саме звітування, яке було і до ковіду, і яке було до початку повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За весь цей період політичні партії, всі політичні партії, які є в Україні, мають подати відповідну звітність. Закон передбачає, що він вступає в дію через 60 днів, і ще мають 90 днів політичні партії, які представлені, наприклад, в парламенті, для того, щоб подати відповідні звіти. 90 днів. Які в парламенті. 120 днів мають всі інші політичні партії, які є в Україні, для того, щоб подати звітність. Відповідно, встановлені терміни, протягом яких Національна агенція запобігання корупції має перевірити ці звіти. І якщо є порушення, ну, будуть відповідні наслідки, будуть встановлені порушення, притягнуті до відповідальності особ. Це надзвичайно важливо для того, щоб люди бачили, хто отримує фінансування, від кого отримує фінансування, куди направляє відповідні кошти політичні партії. Тому ми це робимо. Як ви правильно сказали, фінансування партії – це європейська практика, абсолютно відповідає для того, щоб були сильні інституції. Для нас надзвичайно важливо, щоб громадяни побачили, куди витрачають кошти, від кого отримують політичні партії. Чи є там, наприклад, серед фінансування ті особи, які пов'язані, наприклад, з Російською Федерацією? Чи є там сумнівні особи? І куди витрачають ці кошти політичні партії? Якщо говорити про нашу політичну силу, про партію «Слуга народу», то тут маю нагадати, що в 2020 році наша політична сила відмовилась від половини фінансування, що тоді було можливо згідно чинного законодавства, і направила на боротьбу з ковідом. А от, наприклад, в минулому році, в грудні місяці, «Слуга народу» відмовилась від 130 мільйонів фінансування і направила на виробництво і закупівлю «Стугн-П» наших комплексів. Це було в грудні 2022 року. Ну, подивимось, хто з інших політичних сил взяв цей приклад і куди направив відповідні кошти. Якщо я не помиляюся, у 2020-2022 роках політичні партії з бюджету загалом отримали орієнтовно 2 мільярди гривень плюс 886 мільйонів цього року. Наскільки це адекватна сума і чи з вашої точки зору це правильне фінансування під час воєнного стану? Дивіться, знову ж таки, як і ви сказали, і я це підтвердив, це світова практика. Для того, щоб політичні партії не були залежні від однієї людини, від олігархів,
для цього їм виділяється бюджетне фінансування. Тому ідея вірна. Питання того, що під час війни вони це отримають, така є вимога законодавства. Питання в тому, навіть не те, що вони отримають, а куди вони ці кошти витрачають. Якщо ці кошти витрачають, наприклад, як «Слуга народу», що я вам сказав, на підтримання наших виробників зброї, да, в той чи інший спосіб, чи на закупівлю озброєння, чи на підтримку там, ну, своєї статутної діяльності, але через статутну діяльність на підтримку наших збройних сил, там, партійців, які служать в лавах збройних сил, чи отримали поранення, то я думаю, що це є цілком виправдано. І знову ж таки, під час навіть воєнного стану політичний процес не зупинився. Ви ж бачите, і велика кількість членів партії, партійців з різних, насправді, партій сьогодні виконують свій обов'язок на передовій чи виконують свій обов'язок в тилу. Тому подивимось, куди витрачають, і тоді суспільство може дати оцінку кожній політичній силі, чи то представлені в парламенті, чи не представлені в парламенті, чи яка представлена на місцевому рівні. Саме для цього і потрібно відновлення декларування. Ну, тож, чекаємо ухвалення цього законопроєкту. Дякую, що долучилися. Це був народний депутат України, голова Комітету парламенту з питань правової політики Денис Маслов.